40 тисяч на придбання баяну. Таку цифру озвучив новий начальник управління культури Тарас Максименко. Загалом управління просить у Рівнеради 4 мільйони гривень. Ці кошти планують спрямувати на ремонт клубу, бібліотек, реконструкцію міського будинку культури, виготовлення пам'ятного знаку Космеаді. Виготовлення та встановлення пам'ятного знаку Космеаді – 549 тисяч. 549 тисяч – це з них 150 тисяч за саму скульптуру погруддя. Все решта – це замощення, косточка, лавочки біля пам'ятника і підсвітка, там ліхтарі відповідно. Тобто це готовий шматочок так облаштований біля пам'ятника земельної ділянки, що можна зразу проводити екскурсії. Також управління культури хочуть 800 тисяч гривень на придбання та встановлення нового атракціону в парку імені Шевченка. Одним з варіантів Тарас Максименко бачить паровозик для дітей, який буде робити оглядову екскурсію парком і розповідати про історію міста. На що голова економічної комісії Ігор Ковалець відповів, що якщо цю ідею підтримають депутати, він особисто готовий допомогти з придбанням паровозу. Крім того, 746 тисяч планують виділити на спортивно-технічний клуб. З них 238 тисяч підуть на придбання 5 мотоциклів. В цю суму входить заробітна плата, оренда доріжок, оренда боксів, паливомастильні матеріали, малоцінні предмети – це є столи, факси, комп'ютери, тобто для повноцінної роботи цього спортивно-технічного клубу. Управління охорони здоров'я просять у депутатів на 2016 рік 7 мільйонів гривень. За ці кошти планують зробити не тільки капітальний ремонт ліфтів відділень поліклініки номер 1, а й закупити апарат УЗД, стоматологічне обладнання і фіброгастроскоп. Пропозиції, які ми плануємо на цей рік. Загальна кількість коштів 7 мільйонів, на придбання 5 мільйонів 260, на капітальні ремонти. Нагадаємо, економічна комісія – дорадчий орган міської ради, тому може лише рекомендувати депутатам, як голосувати за те чи інше питання. А наступна сесія Рівнеради відбудеться 25 лютого. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.